На території військового полігону Хебриди Рейндж» відбулися випробування нового лазерного комплексу Дреганфер, які стали першими на території Великої Британії. Згідно з інформацією, опублікованою на офіційному вебсайті Міністерства оборони Сполученого Королівства, ці випробування підтвердили ефективність системи в боротьбі з повітряними цілями, такими як квадрокоптери та військові безпілотники. Розробка лазерного комплексу DragonFair фінансується Міністерством оборони та спрямована на забезпечення кращих можливостей у знищенні повітряних цілей. За першочерговими планами, комплекс планується використовувати на бойових кораблях для оптимізації знищення малорозмірних повітряних цілей. Максимальна дальність знищення повітряних цілей наразі залишається невідомою. Однак розробники повідомляють, що комплексу достатньо 10 секунд для знищення цілі типу квадрокоптера. Міністерство оборони виявляє зацікавленість у розвитку лазерних систем через їхню низьку вартість експлуатації. Вартість одного пострілу комплексом Dragonfair складає 10 фунтів. Розробка системи розпочалась у 2018 році під керівництвом провідних британських компаній, таких як MBDA UK, Leonardo UK та Kinetic Group. Особливий інтерес до придбання комплексу цього типу виявляє королівський флот через його потенційно кращі можливості у знищенні повітряних цілей у зоні прямої видності та більш економічну вартість порівняно з запуском керованої ракети.